шаришь. Когда шаришь про спорт. Між собою ми ознайомимося зі складами і одразу переходимо до цього поєдинку, який розпочинається забитим м'ячем на першій же хвилині. Відкладений пол 13. Храбан Сергій, другий Шаповалов Віталій і 11-й Шевчук Максим. Ось такий от склад. Жовта картка у нас для 10-го номера для Тищенка. Хороша, хороша передача від нього і удар. Купаус Юнайтед із м'ячем на власному половині поля. Класний обіграш. Хороший прохід йому. Але продовжується атака Сивуракша. Забиває. Забиває Радослав Сивуракша, друзі. Два один стає рахунок. Так, цього разу. Сокол. Гордійчук забив. Бородань може виходити зараз навіть, але Бородань не забиває. Скидка під удар, вище воріт, можеться атака Full House United. І залітає м'яч, друзі, у ворота. Сивуракша забиває з передачі Гордійчука, рахунок 3-1. Палка, вихід 2-1, відпухався Юнайтед. Удар із рикошет. Сивуракша не забиває. Клубний залишається із м'ячем на лівому фланці. Клубний забивати треба і добивати. Єдинку. Контратака, Сивуракша із м'ячем. Сивуракша, передача. Бородань задає удар низу. Токіл перемагає Full House United у цьому непростому поєдинку. Man of the match. Можемо, да? Вітаю вас. Наскільки хороший результат, наскільки задоволені взагалі грою і перебігом подій у цьому поєдинку? Ну, перебігом подій не дуже може задоволен. А так, в принципі, сама гра і то, що ми хотіли сьогодні зробити, воно, в принципі, вийшло. Результати хороші, тобто от забили 3 м'ячі, в принципі, реалізація. Наскільки ви задоволені тим, як сьогодні забивали? Ну, реалізація, звісно, в принципі, як звичайно, десь процентів із 100% моментів там 60 реалізовано. Ну, в принципі, раз гра так закінчилась, мабуть, 3-1, значить нормально. Останнє питання. Швидкий забитий м'яч, по суті, на перших же секундах. Наскільки це додає впевненості, можливо, допомагає морально? Очень додає. Якраз ми вийшли, в принципі, з хорошим настроєм. Якраз забили швидкий гол. Радік там на мене, Сивуракша, віддав хороший пас. Ну, в принципі, очень додавило. Дякую вам за гру, вітаю з перемогою. Спасибо. До побачення. Здравствуйте. Ну, як вам взагалі гра? Результат, зрозуміло, що не задовольняє, але все ж таки по грі що можете сказати? Моментів було набагато більше, ніж у Сокола. Їх би реалізувати, скільки виходів один на один. І після минулої гри, де у нас вся команда була травмована, і ще й не весь збір. Тому результатом дуже задоволені. Правда, поразкою не задоволені. Могли забивати, в принципі, ще. Так, у нас моментів було більше, ніж у них. Вони використали свої 3 моменти. Ми свої – ні. Ну, будемо працювати над цим. Ну, дякую вам за гру. Реалізація – основний такий момент, над яким треба працювати. Да. До наступних матчів. До побачення.
шаришь. Когда шаришь про спорт.